Чемпіонат у Тернополі тривав 9 днів. Кожен тур учасники змагань грали в окремий день. Серед жінок перше місце здобула Світлана Гончар з Одеської області. Жінці 55 років, з них, каже, 48 грає в шахи. Востаннє в 2001 році на чемпіонаті України здобула перше місце. Довгоочікуване перше місце. 20 років пройшло. Чесно кажучи, дуже рада. Петро Заболотний на змагання приїхав з Києва. Йому вдалося виграти срібло. Суперники були дуже сильні, я дуже хвилювався. Вчора в мене було дві нічиї. Я думав, що програю і не займу ніякого місця. Але я постарався і здобув срібну нагороду. Перше місце серед чоловіків здобув Володимир Бабій з Рівного. Головний суддя змагань Валерій Трембач каже, всеукраїнський чемпіонат у нашому місті провели вперше. Проводили ми змагання за швейцарською системою у 9 турів. Відповідно, по завершенню 9-ї партії був визначений переможець змагання. Переможці здобули право представляти Україну на чемпіонаті Європи або світу. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.